У Черкасах розгорнули прапор Євросоюзу. Так тут відзначили підписання політичної частини угоди про асоціацію. Це сталося сьогодні у Брюсселі. Під документом свої підписи поставили глави 28 країн Європейського Союзу та український прем'єр Арсеній Яценюк. У розпал робочого дня на соборні зібралося кількасот люду. Тут переважно державні службовці, працівники мерії та обласної адміністрації. Значно менше громадських активістів, студентів і школярів. З першої хвилини мовчання згадують полеглих на Майдані. Потім розпочинають урочистості традиційно гімном. Першого березня організатори зібрання називають новим днем народження незалежної України. Тому перше слово дають символічно – молоді. Вся молодь Черкащини за те, щоб увібрати у себе, в наше життя, в нашу культуру, все, що є найкраще не тільки в європейських країнах, а й в країнах усього світу. І при цьому, щоб ми не забували нашої культури та нашої віри в Бога. Далі промову виголошує керівництво області. Крок до Європи владці схвалюють, однак не покоються через реакцію на це з боку Росії. І де факто, і де юре, можна вже говорити, що ми на крок чи на два наблизилися до тої сім'ї великої, вольної, нової. Можна зараз прочитувати Шевченка саме такими змістовими словами. Я знаю, що в ці непрості хвилини кожного черкащанина хвилює одне, щоб було мирне небо, щоб не було війни. І саме я тут разом з вами для того, щоб цього не допустити. Євромітинг на черкаський лад триває з півгодини. Його головні символи – прапори України та Євросоюзу. Віднині, обіцяють владці, стяги стоятимуть поруч у приміщенні обласного будинку рад. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, Вікка, новини.